Наступна зустріч проходитиме між командами «Футбол Молот» та «Туз-Кул». Тож перейдемо до складу команд. Склад команди «Футбол Молот» – 7-й номер Близько Ярослав, 18-й Донецький Тарас, 8-й Зуй Дмитро, 10-й Прилюжин Олександр, 11-й Лещенко Дмитро, 8-й Лещенко Костянтин, 4-й Півень Олександр, 3-й Павлиний Андрій, та перший номер воротар команди Прокопець Євген. Склад команди Туску. 15-й номер Богдан Олексій. 10-й Гребенюк Вадим. 14-й Іванов Владлен. Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між командами Тускул та командою Футбол Мол. І продовжуємо дивитися з вами матчі Street Football Challenge. Поки що рахунок не відкрито. Нагадаю, що команда Футбол Мол у нас грає у таких блакитно-чорних кольорах, і команда Добре, ментоловий м'ятний колір або колір Тіфані, як то кажуть у фешн-блогах. Тому на команда ну, а команда Футбол Мол, команда Тускул у нас виступає в біло-синіх кольорах. Так от, Футбол Мол, склад команди наступний. 7-й номер Гласько Ярослав, 18-й Тарас Долинський, 9-й Зуй Дмитро, 10-й Олександр Калюжин, 11-й Дмитро Лещенко, 8-й Костянтин Лещенко, 4-й Півень Олександр, 3-й Павлик Андрій і 1-й Прокопець Євген. Ну що ж, Лещенко зараз буде пробувати, пробиває і влучає 77-го номера команди Тускул Олексюк Віктор. Склад команди Тускул. Богдан Олексій, номер 15, 10-й Вадим Гребенюк, 14-й Владлен Іванов, 11-й Віталій Лимер, 25-й Нога Олександр, 77-й Віктор Олексюк, 7-й Пушкарєв Каха, 1-й Шамчук Леонід, 8-й Шуляк Анатолій. Зараз було небезпечно біля воріт команди Тускул. Футбол Мол атакує. Дуже така небезпечна передача була, але вибивають м'яч гравці команди. І тут вкидання вже на Лещенко. Лещенко пас на партнера. Костянтин Лещенко. Знову постріл. Влучають по обличчю там Пушкарєву Касі. Личка пауза потрібна, мабуть, на Шатиряна. Личка пауза. Пушкарєв Каха утримує по обличчю, але все нормально. Продовжується у нас поєдинок. Зміна у команди Футбол Мол. Виходить Павлик Андрій. І тут знову вже намагається якось Футбол Мол нащупати, намацати цю гру біля воріт команди Тускул. Поки що ось Лещенко. Лещенко на партнера, і кутовий удар буде. Лещенко з м'ячем. Костянтин під себе м'яч підробляє, віддає на Дмитра Лещенко. Той пробиває по воротах, але на місці воротар команди Тускул. Ну, дуже багато зараз роботи у гравця команди Тускул, у воротаря команди, так?
Ух, там небезпечно. Боротьба була. Лещенко на мічі. Дмитро віддає передачу на партнера. Ось тут Павлик. Павлик прибирає ногами, Павлик віддає на Костянтина Лещенко, і той вже віддає, звісно, передачу усередину. Ну, це зв'язка бойова між командами. Знову передача не точно. Павлик перехоплює. Павлик буде пробивати чи ні. Він віддає на Костянтина Лещенко. Той вже на партнера і пробиває. Намагається знайти зараз Дмитра Лещенко, забивного форварда, можна сказати, Мбапе футбол-молу. Той, хто забиває багато голів, той, хто швидкий, прутконогий гравець команди. І ось проходить зараз команда Тускулу атаку. І там вже Гребенюк не відкрився на партнера. Лещенко приймає м'яч. Розгортає. Там помиляється. Забирають м'яч гравці команди Тускулу. Намагається Лещенко забрати. Шуляк. Шуляк на м'ячі, віддає передачу на партнера, той ширше на Гребенюка, Вадим Гребенюк. Чи буде він атакувати, приходить під праву ногу, Гребенюк пробиває. Павлик приймає м'яч. Фінтить Павлик, віддає передачу на партнера, ну дуже засильно, зависоко все ж таки віддає. Шість хвилин у нас пройшло ігрового часу. Ну, продовжується у нас поєдинок, і все ж таки незрозуміло, як у нас завершиться перший тайм. Це вже буде зрозуміло після того, як хтось наче заб'є. Віталій Лимар! Все ж таки м'яч виходить з боку футбол-молу. Передача Павлик, прокидає собі під ліву ногу. Чи буде Павлик стріляти? Він залишає м'яч під праву. Павлик, знову перекат на перекаті від Павлика Андрія. Ну, досить небезпечно було. Зараз знову пас, не точно. Можна віддавати. І ось Павлик перепасовується. Партнера, що він буде робити зараз? Буду віддавати цей м'яч. Друзі, продовжуємо. Ми наш поєдинок. Перехоплює естафету Олександра Русина, який пішов продовжувати працювати фотографом. Ну, у нас поки що без голів, без фолів у матчі між Футбол Мол та Тускул. Можливо, зараз рахунок буде відкрито. Ні, якимсь дивом зараз не забиває гравець Футбол Мол. Якщо не помиляюсь, це Дмитро Лещенко, капітан команди, звільнився від опіки, але браво, голкіпер Туску зараз врятував становище. Леонід Шамчук виручив ногою і врятував. Зараз свою команду від неминучого пропущеного голу. Ну,
Давайте швиденько зазирнемо в турнірну таблицю. Не знаю, розказував Олександр чи ні. І у нас наразі виступає дивізіон Сільвер. Дивізіон Сільвер, Тускул у нас має 2 матчі, 2 перемоги, 6 набраних очок. Та команда Футбол Мол лише розпочинає першим поєдинком. Сьогодні стартовий поєдинок для колективу братів Лещенків, які сьогодні тільки розпочинають свою звитягу у дивізіоні Сільвер. І подивимось, як команда сьогодні проявить себе. Ну, склад у нас набраний, в принципі, 2 четвірки, як одних, так і інших. Сьогодні, можна сказати, в повній комплектації. Зараз контратака Лимаря, вже другий матч поєдинок він проводить підряд. Зараз класну перемогу Royal Credit здобув над Атлетико. 3-2, вольова звитяга Лимаря та компанії. Ну, тепер Віталій продовжує штурмувати наш турнір Street Football Challenge і продовжує тепер уже дивізіоні Silver з дивізіону Bronze, і тим цікавіше. Зараз з м'ячем гравці Football Mall, поки що, напевно, все-таки їм віддамо ініціативу. Команда здебільшого контролює м'яч, контролює поєдинок, але ось такі разючі контратаки від Тускул. Браво колективу білій формі, адже команда має вже 2 перемоги і, напевно, це вже серйозна заявочка. Ну, не на чемпіонство, а на медалі так точно, а там подивимось. Зараз серія помилок і Шамчук забирає до своїх володінь м'яч. У нас 11-та хвилина вже закінчується, друзі, нулі на табло. Гребенюк. Ні, це Калюжин, Олександр Калюжин зараз технічно, технічний гравець, Олександр Калюжин, треба підійматися, показують арбітри. І чи аут? Ні, аут на користь Туску, Лимар зараз буде не поспішаючи його розігрувати зі своїм партнером. Пушкарьов, Каха грає вперед, знаходить класно свого партнера, ще ширше Лимар отримує, але браво зараз допрацьовує у захисті Калюжин. Дуже класно зараз зіграли Олексюк та Лимарі після передачі Пушкарьова зараз непогано відтіснив від опіки Віктор Олексюк свого опонента, віддав класну передачу, м'яч вийшов, ні, показує, можна грати, арбітри, Калюжин перше на підхопленні, Калюжин класно звільнюється від опіки, 3-2, вихід, передача ширше, Лещенко, Дмитро Лещенко, ширше на брата, Константин, потрібно вже пробивати, дуже забагато, лише проходить за передача, удар і Шамчук на місці, який момент, Леонід Шамчук зараз ще встигає посміхатися, виручає зараз він своїх партнерів, зразу завантажує вперед на Олексюка. Олексюк, Віктор Олексюк теж перевіряє на місність голкіпера Футбол Мол, але Євген Прокопець на місці, кутовий. Кутовий для Тускул. Нарешті з'являється у нас один з лідерів команди в білій формі, зараз Вадим Гребенюк. Саме він пробивав з правої ноги, нарешті відновився Вадим, вже провів декілька матчів. Знаю, що у нього проблеми з коліном, як він емоціонально приходив та підтримав свій колектив, навіть коли був травмований. Зараз нарешті Вадим, один з лідерів колективу Тускул, з'являється на футбольному майданчику. І саме зараз Вадим поведе своїх партнерів до третьої перемоги підряд. Ну, можливо, це зробить і Лимар. Лимар, Віталій ширше знаходить Лимаря. Удар! Хто перший на м'ячі? Браво зараз голкіпер Футбол Молу Євген Прокопець. Дуже надійно зараз відстояв, скоротив кут обстрілу і тим самим нівелював загрозу. Ну, от тобі і Тускул відповідає своєю вразливістю, своїми моментами, але поки що результат 0-0 вже як одні, так і інші. Вважаю, що на перемогу, не те, що на перемогу, звичайно, на гол награли, на перемогу подивимось ми через, будемо знати вже через хвилин так 30, хто ж переможе в цьому поєдинку, але поки що, друзі, на мою суб'єктивну думку, нічийний результат у нас цілком і повністю справедливий на табло. Так, можливо, не нулі, можливо, вже і 2-2 у нас награли, але, боже, як Калюжин зараз розбирається з Гребенюком, ще ширше, не проходить ця передача, і Шамчук буде завантажувати, Вадим Гребенюк сам не встигаємо віддати. Грає знову на свого стовба, але не точно зараз Шамчук, і буде відворіт, буде його колега водити, візаві. Прокопець, не поспішаючи, зараз шукає своїх партнерів, грає на Калюжина. Один з найактивніших гравців у Тускул. Нагадаю, теж нещодавно Олександр вибив плече, але за допомогою наших лікарів йому вставили його, і все в порядку, начебто з Олександром. Потрібно спитати, як він себе почуває, але бачимо, що 10-й номер в повному порядку. Фінтити він не забув, і ось так от обігрувати, тільки не Гребенюка. Звичайно, Вадим вже проти, так другий раз обійти себе, і зараз як стіна не дав пройти опоненту. М'яч знову повертається до Футбол Мол, удар, рикошет, кутовий.
Дмитро Зуй загрожував воротам, заблокували цей постріл. Гравці Тускул, якщо не помиляюсь, Анатолій Шуляк був першим на м'ячі, серія рикошетів, Пушкарьов, нічого не вигадує. Каха, все правильно, грає вперед. Лещенко грає на Зуя, не проходить ця передача, класно перехоплює ініціативу гравець Тускул. Зараз непогано футболісти в білій формі контролюють. Гребенюк зміщується в центр. Гребенюк вже забагато взяв на себе. Чому не віддати передачу на Олексюка, не знаю. Спитаємо після матчу у Вадима. Потрібно повертатися назад. 3-3 вихід. Ширше. Шамчук на місці. Леонід грає на Гребенюка. Гребенюк вперед. Відпрацьовує зараз четвертий номер у захисті футбол молу. Олександр Півень зараз був перший на м'ячі. Серія рикошетів і аут. Аут для колективу Тускул. Передача Гребенюк. Буде рикошет. Ні, відворіт. Відворіт, показує арбітр. Обслуговують наш поєдинок сьогодні бригада арбітрів у складі Артура Степанюка та Кондратєва Юрія, та з вами я, коментую цей поєдинок, Кульша Олександр. Після цього пострілу 1-0! Дмитро Лещенко відкриває рахунок після передачі свого партнера. Класна передача від Андрія Павлика. І рахунок у нас на 16-й хвилині відкрито. Дмитро Лещенко, капітан команди, виводить своїх партнерів вперед. 1-0. І зараз диктор у нас по нашому манежу об'явить, звичайно, хто забив ці м'ячі. 1-0. 1-0. У нас рахунок відкрито. Футбол Мол, не знаю, чи заслужено, чи ні, повів. Друзі, це, напевно, більш вам вирішувати. Можете писати на нашій сторінці в Ютубі. Звичайно, дуже буде цікаво почитати і вашу думку, хто за кого вболіває, хто кого підтримує. Ну, а на даному етапі, в даному моменті рахунок 1-0. І перше командне порушення. Гребенюк. Чекаємо відповіді від футболістів у білій формі. Простріл зараз не проходить цей простріл. Давно, до речі, не бачили ми у дії Андрія Павлика. Нарешті він з'явився у колективі. Знаємо, що один з найактивніших та найдосвідченіших гравців Укргазвидобування. Ну і футбол Мол теж не за горами. Підтримує він команду. Зараз дуже класний асист був від Андрія, і рахунок відкрито тим часом, і рикошет, м'яч яким здивом не влітає в ворота, ну там прокопець, давайте віддамо належне, зараз з Колюжиним вони не порозумілися, але браво кіпер, Павлик заробляє кутовий чи ні, відворіт, це правильно показує Артур Степанюк, наш арбітр, відворіт і так, відворіт, все вірно вказую, погоджуюсь я з арбітром. Шамчук не поспішаючи грає на Гребенюка, Вадим Гребенюк, все правильно, навіть зараз арбітр Артур Степанюк встигає навіть розказати, чому він дав удар від воріт, мовляв, що м'яч ніхто таки не чіпав у гравців Тускул. Гребенюк зараз своїми гренадерськими якостями, як же він змістився від опіки, удар в дальній кут, напевно вже прокопець був не при справах, зараз Євген вже вийшов, скорочував кут обстрілу, але не забив зараз Гребенюк. Ну, знаємо, що, якщо не помиляюсь, його дружина в положенні. Звичайно, Вадим дуже хоче порадувати свою другу половинку забити м'ячем, але поки що не вдається це зробити Вадиму. Потрібно зараз повертатися гравцям футбол Мол в захист. Тускул перехопив так потихеньку, друзі, ініціативу. Півтори хвилини до закінчення першої половини зустрічі. Надає 1-0. Футбол Мол попереду. Калюжин, звичайно, показує Олександр, не треба нікуди поспішати. Андрій Палик все правильно віддавав йому передачу. Знову отримує Андрій Палик. Ні, на випередження грає зараз 25-й номер Тускулу. Олександр Нага дуже класно відтіснив опонента. Зараз м'яч на клаптику поля половини футбол Мол. Нога, не поспішає Олександр, фінтить. 25-й номер пробиває з половини поля. Не знаю, чи удар віччю це був, але влучає він зараз в голову захиснику команди футбол Мол, буде кутовий, знов нога. Олександр готує вже постріл, покраще буде, удар в дальній кут, але знов захисники, браво, віддамо.
належне гравцям футбол МОЛ, які до кінця відпрацьовують. Поки що сил у них достатньо догравати до кінця. Калюжин технічно. Олександр не поспішає, грає на свого партнера. Ще ширше. Долинський шукає Павлика. Павлик технічно зараз грає через Глазько. Який момент для Калужина? Павлик 2-0! Айда класика, друзі. Футзальна класика. Як же зараз класно розібралась четвірка. І рахунок стає 2-0. Калюжин віддає на Павлика. І Павлик до свого асисту ще й додає забитий м'яч. Рахунок стає, друзі, 2-0 за 10 секунд до закінчення. У нас 6 секунд до закінчення першої половини, друзі. Потрібно пробити зараз Лимарю. Серія рикошетів. Час закінчено. 2-0. Відпочиваємо. Розпочинаємо другий тайм з рахунком 2-0 на користь футбол МОЛу. Друзі, другий тайм нашого поєдинку між командами футбол МОЛ та ТУ СКУЛ. Дуже цікавий поєдинок. І рахунок після першої половини зустрічі 2-0 на користь футбол МОЛ з усиллями Дмитра Лещенка та Андрія Павлика на 16-й та 20-й хвилині. Відповідно, футбол МОЛ попереду. Не скажу, що ТУ СКУЛ чимось поступається в якихось боротьбі або моментах, але результат, як то кажуть, на табло. І поки що футбол МОЛ доволі таки більш комфортна перевага, не скажу, що така слизька, але 2-0 все-таки для футзалу може нічого не значить, але потрібно вже віддати належне, адже тепер можна грати і по рахунку, виступати більш від захисту, віддати володіння, але це, звичайно, може бути смертельно, скажімо так, по-футбольному, по-футзальному для колективу футбол МОЛ, тому розслаблятися в ніякому випадку не можна. Навіть по кількості ударів бачимо, що по статистиці приблизно колективи однакові удари, як площину, так і поза нею. Зараз Лимар намагається створити 3-2, вихід. Можливо, зараз буде момент. Перебенюк пробиває на місці Прокопець. Євген знову класно вибирає позицію, Євген знову страхує своїх партнерів. І знову виручає, друзі, виручає зараз. Від неминучого пропущеного голу, відомо, теж йому належне його. Як і Пушкарьов зі своєї гармати, так і Гребенюк неодноразово стріляли. Також пару непоганих моментів було в Олексюка, але поки що Прокопець стоїть на нуль, на відміну від Шамчука, але і Леонід теж свою звитягу у цей поєдинок дав. І багато виручив. Неодноразово так точно колектив ТУ СКУЛ. Зараз невеликий один Гребенюк. Гребенюк не травмувався на рівному місці, зачепив стіл, але все обійшлося, слава Богу. Все сам тут помазано. Аут для футбол МОЛ. Аут для футбол МОЛ зараз. І навіть Олександр Русін, фотограф наш, коментатор в минулому, встигає відійти. Зараз рикошет, Шамчук з другої спроби забирає такий м'яч до своїх володінь. Потрібно повертатися назад. Нога ширше на Гребенюка. Один в один Гребенюк проти Лещенка. Пройти не вдалося. Павлик перший на підхоплення. Павлик на Лещенка. Константин Лещенко. Тягне м'яч. Грає класно на свого брата. Удар, Шамчук з другої спроби знову забирає. Браво, Леонід зараз нівелює загрозу, скоротивши кут обстрілу. Зараз виручає від неминучого голу. Напевно, я зрозумів, друзі, проблему ТУ СКУЛ. Чомусь команда іноді виключається, грає відрізками. І, напевно, це заважає колективу Гребенюка.
трішки грати зібраніше, адже у команди багато моментів, класно контролює м'яч, колектив в білій формі, але ось іноді виключається моментами. Якщо не Шемчук, то рахунок міг стати більш розгромним, але поки що, слава Богу, шанси є. І, друзі, ніякому випадку не підтримую особисто Тускул, але за інтригу, як, напевно, суб'єктивний коментатор, я завжди за. І хотілося б до останньої хвилини нам бачити рівноцінний та цікавий поєдинок як для мене, так і для вас. Друзі, тому зараз штрафний удар від Футбол Мол. Павлик розігрує через Лещенка. Простріл непогано зараз, непоганий задум. Не пройшла ця ситуація. Грамотно стали в позиції гравці Тускули, нівелювали загрозу. А тим часом у нас, друзі, вже 25-та хвилина зустрічі. 2-0. Футбол Мол попереду. Павлик бере під себе. Технічна фінт Зидана від Павлика. Павлик багато на себе і ледь не отримав зараз по ногах від Гребенюка, щоб так не фінтити. Звичайно, все по-спортивному. У нас чоловіча боротьба. Пушкарьов не знаходить зараз він адресата. На Олексюка віддавалась передача, але м'яч до Віктора не дійшов. Кутовий. Кутовий для футболістів номінальних гостей. Футбол Мол зараз більше захищається. Контратака. Передача від Павлика не проходить. М'яч уже у нас у гравців Тускул. Удар з лівою блокується Павликом. Калюжин, можливо, дати класна передача, але браво зараз, браво. Відпрацьовує захист Анатолій Шуляк. Відпрацьовує біля своїх володінь, навіть ще розпочинає атаку для своєї команди. Удар перед собою відбуває добивання, ну яким дивом Пушкарьов не забиває. Ну зараз Гребенюк прострілював, не досить певно зараз Прокопець зіграв перед собою, відбиваючи цей постріл, але ось добити, на щастя, для футболу Мол, та, на жаль, для Тускул не вдалося. Ну, бачимо, те, що я казав, футбол Мол буде збивати у другому таймі темп. Це їм поки що мимоволі вдається. Так, відрізками нагнітають гравці Тускул, намагаються продовжувати боротися. Ну, знаємо, цей колектив за його відбійцівськими якостями. Команда ніякому випадку до останньої хвилини не буде здаватися. Ну, і це ми бачимо в турнірній таблиці. Дві перемоги, напевно, не дарма. Команда заслужила і продовжує воювати за найвищі сходинки у Сільвер-дивізіоні. Ну, нагадаю, у нас там Аврора Тім 2, 6 очок, Тускул 6 та Парімач 6 набраних балів. На що у козаків одна гра та одна поразка. До речі, від Тускул в один м'яч. Ну, а UMG та група здоров'я поки що по два матчі та по дві поразки. Який же постріл зараз від Шуляка. Не бачу, показує момент Євген Прокопець, але яким здивом встигає зреагувати і відбити м'яч на кутовий. Ну, продовжує нагнітати Тускул, продовжують номінальні гості атакувати, штурмувати ворота Салатових. Шуляк під ліву, Шуляк ширше. Знаходить Олексюка, Олексюка в боротьбу. П'яточкою, хто перший, п'яткою м'яч грає, хто перший все-таки. Тускул, удар з лівою. Класно зараз приклався Шуляк, але, на жаль, ворота не влучив від воріт. Долинський шукає свого партнера, грає зараз на Гласько. Ярослав Гласько під себе, не поспішає знову на Долинського. Тарас, не поспішаючи, пробиває по воротах. 3-0! 3-0! Який же гол від Тараса Долинського! Ну, віддавав передачу сьомий номер, Гласько віддавав, Долинський ледь 17 метрів. Не знаю, що робив Шевчук, Шамчук, вибачаюся, але рахунок стає 3-0 на 28-й хвилині зустрічі. 3-0. Ось такий холодний душ, друзі. Інакше не скажу. І так, не так помітний Долинський. Не так багато він проводив часу на поєдинку. Але який ж зараз постріл. Просто гармата у стилі, скажімо так, Пушкарьова та одного з лідерів Гребенюка. Такому ж стилі він зарядив. І Шамчук зараз не виручив. Метрів так 16-17 пробивав, не знаю, напевно, я не бачив точно, голкіпер просто не побачив цей постріл, обмінюється моментами, ну зараз просто банально звалюється з ноги. Удар у 15-го номера Тускул, ну все правильно, начебто й робив Олексій Богдан, але ворота, на жаль, 15-й номер не влучив, м'яч банально звалився з ноги.
І потрібно повертатися. Калюжин один в один проти опонента. Калюжин під себе. Технічний Олександр грає ширше. Десятий номер на Долинського. А даєш другий такий. Тарас, ні, поки що не наважується. Дистанція задалека. Непогано зараз на куражі грає футбол МОЛ. Ну, це третій гол дуже, так скажу, заспокоїв поєдинок. І поки що Тускул більше в пресу. О, як же Калюжин зараз фінти Зідана розбирається. Дуже технічно. Калюжин під себе. Ліва технічно. 4 в 2 вихід. Удар же по своїм воротам пробиває зараз. Ну, допрацьовував зараз Богдан Олексій, але впадає і порушення правил від Гласько. І тайм-аут. Тайм-аут для колективу Тускул. Друзі, відпочинемо. Тайм-аут для Тускул. Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку. Поки що ми розказували диктатору, бо він не бачить нічого, каже, який же ще рахунок і скільки до тайму другого залишилося. У нас екватор другої половини зустрічі, 10 хвилин у нас залишається і 3-0, нагадаю. Футбол МОЛ поки що по результату попереду більш ніж певно, але по грі. Є питання, скажімо так, є питання у реалізації Тускул. Дуже багато моментів створили Гребенюк та компанія, але, напевно, віддамо належні Євгену Прокопцю, який дуже чудово зараз витворяє чудеса просто в рамці власних воріт. Пару сейвів просто такого були на дивовижному рівні. Так що браво, Євген Прокопець. Ну, а Шамчук трішки, напевно, втратив концентрацію, мало моментів в другому таймі створив футбол МОЛ. І після такого пострілу Тараса Долинського м'яч після удару 16 десь метрів залетів ближній кут. Доволі таки зрадницький для Шамчука. І рахунок стає у нас 3-0. Лимар під технічно під ліву. Лимар 3-1. І нарешті Тускул у грі. Віталій Лимар забиває на 31-й хвилині зустрічі. Рахунок стає 3-1, друзі. Тридцять перша хвилина зустрічі, 3-1. 3-1, друзі, і нарешті, можливо, мої слова прокинули гравців Тускул. Ну, інтрига у нас нарешті ожила, і ще не вечір. Друзі, ще не вечір. Я впевнений, що максимально зусиль докладуть Гребенюк та компанія, аби не програти сьогодні, а можливо, і вирвати перемогу. Для цього потрібно якнайшвидше забити другий м'яч ще один і повернути максимальну інтригу. І, звичайно, змусити футбол МОЛ нервувати. Уже лівою не вдається, вже, напевно, всі сили віддав для удару Анатолій Шуляк, і не вдалося з лівої ноги зараз пробити. Павлик, технічно один в один, Андрій Павлик, не вдається пройти Шуляка. М'яч відскакує до Лещенко, Константин Лещенко грає на брата Дмитро, класно знаходить свого партнера, момент, тут треба ж забивати. Забарився зараз м'ячем, і буде фол, зараз друге командне порушення. Друге командне порушення зараз для колективу «Футбол МОЛ». Ну, забарився відверто з м'ячем. Зараз дев'ятка, дев'ятий номер Дмитро Зуй. Вже потрібно було вирішувати, як же зараз брати Лещенки розіграли. І зараз отримає на горіхи
Дмитро Зуй. Ну, момент просто вбивчий був, аби забиває 4-1. Замість цього рахунок став. Рахунок залишається, точніше, 3-1. І ще й фол заробили на рівному місці гравці футболмол. Ну, нічого страшного, рахунок на їх користь. Це, напевно, найголовніше на дану хвилину. Ну, і не пропустити для футболмол, як я чую на лаві запасники. Головне не пропустити зараз, підказують партнерам. Все нормально, все в порядку, нічого страшного. Ну, все правильно, потрібно підбадьорувати своїх партнерів і продовжувати гру. Ну, а Тускул, чекаємо ще один гол. Давайте інтригу. Гребенюк! Який же момент! Браво, Прокопець зараз рятує. Вадим Гребенюк у своєму гренадерському стилі прорвався поміж двох, пробив, але браво, Євген Прокопець. Черговий раз скоротив кут обстрілу, 2-1, буде відкладений, напевно, фол. Лещенко, Костянтин, шукає брата. Дмитро Лещенко з Костянтином, дуже класно, передача на Калюжина. Калюжин, простіл, стійко! Яка ж цукерочка від Калюжина, простіл на дальню стійку, і Дмитро Лещенко якимось дивом влучає штангу, і м'яч не залітає. Ну, 4-1 вже були питання, напевно, про закриття гри, але після цукерочки від Калюжина Дмитро Лещенко не вдалося йому забити. Замикав, все правильно робив, але м'яч по-зрадницьки влучив у стійку команди Тускул. Інтрига у нас продовжує жити. Пушкарьов. Не поспішає Каха, шукає ширше, відтісняє корпусом зараз захисник футбол, мол, гравця Тускул. Зараз серія замін, як у одніх, так і інших. Долинський з'являється на полі. Команди футбол, мол, Павлик. Ширше на Тараса Долинського. Долинський грає точно на Калюжина. Калюжин ледь не обрізається зараз. Пушкарьов відпрацьовує, не повірив Лимар в цей відбір. Майже тет-а-тет міг вийти зараз Віталій, але трішки футбольного чуття не вистачило. Вихід Пушкарьов! Боже, що витворяє Прокопець? Прокопець, Євген Прокопець, просто MVP. Поки що поєдинку черговий. Неймовірний сейв від Євгена Прокопця. Зараз трішки він поспішає. Євген зараз, ну, непорозуміння між Андрієм Павликом та Євгеном Прокопцем, але гру можна продовжувати. 6 хвилин, друзі, у нас до закінчення поєдинку. Нагадаю, 3-1. Зараз Калюжин черпачком знайшов Дмитра Лещенка. Той шукав Павлика, передача не пройшла, потрібно повертатися назад. Богдан, передача 3-2! 3-2! Яка ж передача від Богдана і забиває, хто як не Вадим Гребенюк. Рахунок стає 3-2. Друзі, 35-та хвилина зустрічі. І у нас інтрига максимально неймовірно. І тайм-аут зараз. Тайм-аут просять гравці Тускул. 5 хвилин та 20 секунд до закінчення поєдинку. Тайм-аут для колективу футболмов. Серйозна чоловіча розмова. Не знаю, чи допоможе це для футбол-мол, якщо навіть Тускул, програючи, спокійно вирішували, як здобути сьогодні, відповідно, хоча б результат не програти, то футбол-мол цілу хвилину пояснював один одному, хто ж не правий, і кожен виражав свої емоції, висловлював свою думку дуже на підвищених тонах і намагався голкіпер, це той же Євген Прокопець, заспокоїти колектив, що все в порядку, але емоції, напевно, б'ють через край для колективу. Футбол моли, звичайно, хотіли, щоб команда заспокоїла і продовжувала грати в такий же футбол, який вони вміють демонструвати зараз непогано. Розігрували Павлик на пару з Калюжиним, але задум не пройшов. Ще один постріл блокує цей удар
Олександр Нога, черговий аут для Футбол Мол. І у нас, друзі, 4 хвилини та 20 секунд до закінчення поєдинку. Рикошет. Нога. Це Богдан, Олексій Богдан забігає ширше. Удар! Якимсь дивом зараз не забуває Олександр Нога. Боже, як же класно розкатали зараз комбінацію. Класна передача від Віктора Олексюка, але Нога якимсь дивом в дальній кут не влучив. І, чесно кажучи, вже Прокопець був не при справах. Повністю не при справах. Гребенюк відвоює м'яч у Лещенка. Гребенюк 1-1 проти Калюжина. Під ліву удар, але Костянтин Лещенко брукує цей постріл. Боротьба у нас чоловіча, боротьба не на жарт. Долинський. Долинський бере на себе ініціативу, буде відкладений фол, 3-2, вихід, Калюжин, дальня стійка, удар, і Шамчук нарешті. Відкладений фол, нарешті Шамчук вирі, нарешті Леонід, звичайно, врятував, Шуляк начебто встигав допрацювати, але вже не добігав, скажімо так, і Леонід Шамчук виручив. Перший фол лише для команди Тускул. Калюжин. Потрібно обережно. Технічний захисник – це ворог команди. І зараз саме так зробив Олександр. Нічого не вигадуючи. Класна комбінація. Лещенко піймав з льоту. Класно пробивав. Зараз Костянтин поворотом не влучив. Ось бачимо, що тайм-аут все-таки пішов на користь Футбол Молу. Заспокоїлись вже після виходу на поле. І почали грати в свою гру, створювати моменти, але поки що їх не реалізувати. Дуже слизька перевага для колективу. У зеленій формі Леймар. Чуємо зараз підтримка. Особиста підтримка вболівальників від Віталія Лимаря. Для Віталія Лимаря, звичайно, і намагаються його підтримати. Пушкарьов зараз не правий, звичайно, в носках. І жовту картку отримує. Ні, не отримує. Такі арбітри зараз лояльно обійшлися. Не правий він зараз у боротьбі, звичайно, з Олександром Калюжиним. Зараз нагнітається у нас обстановка. Калюжин. Можна гру продовжувати. І зараз встигає вибачатися Олександр Калюжин. Багато боротьби. Така цікава у нас така солодка парочка, скажімо так, в кавичках. І саме Калюжин в другому випадку фолив. Третій фол. А тим часом з викриками Віталій у нас на трибунах продовжують підтримати Віталія Лимар, який зараз готується пробити. Віталій Лимар і арбітр вже у нас на полі. Штрафний удар для колективу Тускули. Це шанс. Безусловно, друзі, це шанс. Безумовно, потрібно такі моменти, якщо хочете зрівняти, використовувати. Передача, удар! Якимсь дивом не влучає по воротах Олексюк. Класна передача від Лимаря. Друзі, у нас хвилина 15. У нас 75 секунд до закінчення поєдинку. 3-2, нагадаю, Футбол Мол попереду. Калюжин. Грає на Лещенка. Лещенко ще ширше. Грає на брата. Тут Лимар перший на підхопленні. Заватовий фол. Четвертий фол. Командний фол. «54 секунди, друзі. Четвертий командний фол для Футбол Мол. Потрібно дотерпіти. І зараз знову Лимар готується, або Гребенюк, подивимось, хто пробиває. Четверте командне порушення. 54 секунди. Так, Гребенюк готується пробити. Пробиває Вадим в стилі Куарежми, але занадто високо. Прокопець, нічого не вигадуючи, грає на Калюжина. 44 секунди, друзі. 44 до завершення поєдинку. 3-2, нагадаю, максимальна інтрига у нас, максимально цікаві цифри на табло, який же зараз самовідданий підкат, браво, зараз Олексюк ще й встигає прокинути, оце жага до перемоги, друзі, оце так матч. Гребенюк, пострілює Прокопець, браво, зараз Євген виручає своїх партнерів, у нас 36 секунд. Прокопець грає вперед. Потрібно зачепитися за м'яч. Ось шанс за Лещенка, але не встигає він. Зачепитися і аут для колективу. Зачепив.
зараз не порозумію, чий же аут, не зрозуміло, зараз будемо вирішувати. Ні, все-таки аут за 30 секунд до закінчення поєдинку, аут для колективу, аут, от тепер точно. Туди, Артур, зараз. Зараз навіть допомагаємо ми арбітрів, зараз Лимар хотів вести, знаєш, що на його м'яч був, але посміхається. Вадим, це можна Віталій Лимар, можна гру продовжувати. Да, друзі, я ж підказую. Зараз Віталій Лимар під ліву, класний підкат від Долинського, кутовий. Кутовий, друзі, за 27 секунд до закінчення поєдинку. Гребенюк прострілює, ще один кутовий за 15 секунд до закінчення поєдинку, друзі, кутовий, Гребенюк прострілює, серія Лещенко, все правильно, нічого не вигадуючи, грає вперед, 10 секунд, Шамчук потрібно вже бити, нічого не вигадувати, Олексюк, 7 секунд, немає удару, напевно це все, 3 секунди, все, 2-1, 3-2, точніше, перемога, футбол, мол. Перемогу футбол мол з рахунком 3-2.